Підсумковий інформаційний випуск середи в ефірі телеканалу «Поділля Центр» у студії Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо вас далі у програмі «Короткий огляд тем». Судова тяганина. На черговому слуханні кримінальної справи начальника обласної держекоінспекції розпочали розгляд письмових доказів. День полоній у Хмельницькому. Стародавнє польське весілля відтворили в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Новини спорту. 6 медалей здобули спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті світу з хортингу. У Хмельницькому на вулиці Озерній поліцейські автівки перекрили дорогу. Біля приміщення Хмельницького училища номер 8 весь транспорт, який рухається в напрямку Озерної, зупиняють і змушують розвертатися. Люди з гуртожитку на території училища не можуть потрапити додому. Як повідомила прес-секретар Національної поліції області Інна Глега, так проходять поліцейські навчання. Коли завершиться спецоперація, наразі вона не повідомила. Розпочали розгляд письмових доказів у справі, де фігурує начальник обласної держекоінспекції Віталій Гуменюк. Її слухали сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді. Представник потерпілих та на засідання не з'явився, сторону обвинувачення представила прокурор Хмельницької обласної прокуратури Ольга Шістка. Заслухавши її та захисника обвинуваченого, суд вирішив відкласти засідання на 11 травня та викликати свідка для з'ясування достовірності його підпису під письмовими доказами у справі. Нагадаю, у жовтні 2014 року під колеса авто «Нісан», яким керував начальник обласної держекоінспекції Віталій Гуменюк, потрапила 81-річна пенсіонерка. ДТП сталося на пішохідному переході вулиці Володимирської. Від отриманих травм жінка померла на місці. Судові засідання у цій справі тривають від лютого 2017 року. Військовослужбовця Костянтина Паршенка, який загинув на сході, поховають у п'ятницю у селі Рудківці Новоушицького району. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Прощання із військовим розпочнеться о 12-й годині. Нагадаю, Костянтин Паршенко загинув 28 квітня. Йому було 25 років. За словами Наталії Дзекар, поки відсутня інформація про час і місце прощання зі ще одним військовим Володимиром Хоптярем, який помер на сході 29 квітня. Чоловік родом із Ярмолинець, служив прапорщиком у 14-й механізованій бригаді. Винуватця ДТП, у якій загинули двоє людей, у поліції поки не розшукали. Не знайшли правоохоронці і свідків аварії, повідомила керівник прес-служби обласного управління поліції Інна Глега. Нагадаю, ДТП сталося в ніч проти 30 квітня на цьому пішохідному переході. Це вулиця Шевченка у Хмельницькому. За словами Інни Глеги, водій БМВ збив двох чоловіків – 24-річного жителя Ізяславського району та 27-річного шепетівчанина. Перший помер у кареті швидкої допомоги, другий – у приймальному відділенні Хмельницької міської лікарні. Водій автомобіля зник з місця події. Пізніше машину знайшли неподалік від місця аварії. До інших тем. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відтворили фрагмент стародавнього польського весілля. Постановку підготували вихованці фольклорного гурту «Слобожаночка» зі Слобідко-Красилівської школи і презентували в рамках відзначення Всесвітнього дня полонії у Хмельницькому. Разом зі «Слобожаночкою» перед гостями свята виступили учасники ансамблю «Мазурик» із Хмельницького. За словами очільника обласного осередку спілки поляків України Франца Міцінського, нині в нашому краї проживають понад 50 тисяч українців польського походження. Ольга Нісміянова розповість детальніше. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відтворили фрагмент старовинного польського весілля. Виконавець ролі нареченого Денис Костюк розповідає, до ролі готувався 3 тижні. Найважче було там рухи, запам'ятати всі точно там, а найлегше слова, небагато слів. Настя Гусейнова у постановці «Наречена». Заради цієї ролі дівчинці довелося вчити польську мову. Нам написали сценарій на польській мові, і ми вирішили, щоб це все було досконало, так як повинно бути, то ми вивчили польську мову. Фольклорний гурт «Слобожаночка» при Слобідко-Красилівській школі діє 3 роки, а розпочинався він як фольклорна експедиція. Діти захотіли самі більше дізнатися, як було колись, як це. І ми організували спочатку, це починалося як фольклорна експедиція, збір матеріалу, пісні записували, текст і мелодії, бабусі наспівували на диктофони нам, а потім це все
трошечки докупки, створили сценарій і спробували, створили вже гурт. Ніби спочатку це як театральний гурток, потім ми його назвали гурт «Слобожаночка». До обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка гурт завітав на відзначення Дня Полонії. Також 2 травня у Польщі відзначають День прапора, що має 2 кольори – білий та червоний. Білий колір завжди означав чистоту. І духовно так само, і не тільки, да, скажімо, тілесно, але в більшості це духовна чистота, які означають ну, такі якісь риси більш такого морального характеру. Да? І якщо бачимо червоний колір, то завжди в нас асоціюється з кров'ю. То в польському прапорі цей колір пов'язаний з відвагою, да, з кров'ю, яка пролита в боротьбі за незалежність Польщі. В рамках святкувань бібліотеці презентували книжки польською мовою. Запрошують і юних читачів, і зовсім дорослих. Минулому році ми оголосили акцію «Презентуй польські книжки для польського створення міста Красилова». Ми планували відкрити відділ польської літератури в нашій бібліотеці. На цю акцію відгукнулися багато як і поляків, так і українців з нашого міста, що живуть в Польщі. Результатом цього стало, що ми відкрили не тільки бібліотеку одну в Красилові, але й 2. І ще в нас є такі маленькі села, де мешкають етнічні поляки, це такі як Антоніни і Слобідка Красилівська. А перед Новим роком ще одна студентська корпорація передала ще нам велику кількість книжок, якими ми радо ділимося з бібліотекою. Як повідомила директорка бібліотеки Валентина Чернаус, відтепер у закладі діятиме клуб польської книги. Ольга Нісмянова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Огляд тем, про які говоритимемо у наступній частині програми, далі в анонсі. Корм для тварин замість квітів. 50 кілограмів харчів для собак отримали у подарунок на весілля хмельничани. Великий фестиваль. У місті над Смотричем відбудеться Grand Fest Кам'янець «Весна-2018». Новини спорту. 6 медалей здобули спортсмени Хмельниччини на Чемпіонаті світу з хортингу. Дарувати корм для тварин замість квітів попросили гостей свого весілля хмельничани Олександр та Юлія Томичі. Так вони вирішили допомогти місцевому притулку для собак «Врятуй життя». Підтримали ініціативу і 6 десятків гостей, яких запросили на сімейне свято. Подробиці далі у сюжеті. Олександр та Юлія Томич навідалися у хмельницький притулок «Врятуй життя» з подарунками. Для тутешніх собак принесли харчі – крупи та м'ясні обрізки, а напередодні передали сюди корм. Його молодому подружжю на весілля, яке святкували 28 квітня, гості дарували замість квітів. За словами Олександра та Юлії, інакшого варіанту з подарунками не обговорювали. Я не одну собаку спас від загибелі, і тому знаю, як тяжко їх лікувати, як тяжко їх, так скажемо, тут утримувати, тому що держава гроші не виділяє, ніякої помічі немає. І ми вирішили з Олександром проявити таку ініціативу, і на запрошеннях ми написали, щоб нам гості замість квітів приносили подарунки – корм для тваринок. Олена Цой була свідком на весіллі Томичів. Каже, такої ідеї з подарунками ще не зустрічала. Загалом на весіллі назбирали 50 кілограмів корму для собак. Це перший наш такий досвід. Ми ніколи не зустрічали таких ініціатив. І це дуже-дуже приємно, що всі підтримали, всі везли із Києва, із Хмельницька, із Чернігівщини. Ну, взагалі, кількістю ми були дуже вражені. Працівниця хмельницького притулку для собак Марина Бублієнко каже, подарунку від сім'ї Олександра та Юлії тут раді. І додає, завдяки такій допомозі вдається утримувати тут 4-лапих безхатьок. Тільки допомога, більше ніяк. Люди допомагають, привозять, бо самі ми не впораємося. Це дуже важко. У мене на один раз, щоб їх погодувати, йде 2 мішки корму. А щоб зварити кашу, а ми її варимо щодня, то мені потрібно 2 відра крупи і кілограмів 6-7 чогось м'ясного. Наразі у притулку «Врятуй життя» перебуває 70 собак. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Grand Fest Кам'янець «Весна-2018» стартує 5 травня у місті над Смотричем. Як розповіла директор Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема, такий мистецький фестиваль у місті організовують 4-й рік поспіль. Цього разу участь у ньому візьмуть діти із 16 областей України, а це близько 1000 учасників, каже Альона Кузема. Вони змагатимуться у кількох номінаціях – це хореографія, вокал, інструментальне мистецтво, а також образотворче та циркове.
У журі цьогорічного всеукраїнського фестивалю-конкурсу будуть хореограф Сергій Костецький та режисер-постановник шоу «Вартові мрії» Євген Кот. 5 травня відбудеться прослуховування, конкурсна програма, і також 5 травня будуть проходити майстер-класи членів журі. У складі членів журі у нас Сергій Костецький та Євгеній Кот. А вже 6 травня відбудеться флешмоб і відбудеться великий гала-концерт на центральній площі Старого міста. Тридцять велосипедистів Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти і науки міської ради сьогодні вранці вирушили до Рівного на чемпіонат України. Тренер школи Сергій Богацький каже, виступатимуть юнаки та дівчата у двох вікових групах – 2004 та 5 років народження і 2002 та 3-го. Кращі наші спортсмени їдуть в Рівне, веземо 30 чоловік школа, веземо кращих спортсменів нашої школи і міста. Це чемпіонат України з багатоденної гонки серед юнаків і дівчат. Склад команди, каже Сергій Богацький, тренери школи визначали за підсумками цьогорічних змагань. У тім числі і відкритого чемпіонату області, відео з перебігу якого ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, змагання відбулися 27 квітня у Хмельницькому за участю рівненських та тернопільських спортсменів. 6 медалей здобули спортсмени нашої області на чемпіонаті світу з українського національного виду бойових мистецтв хортингу, а збірна України посіла перше командне місце та обійшла решту 14 країн. Сьогодні спортсмени вперше після повернення з Латвії проводили тренування. З ними спілкувалася Світлана Поробок. Це перше тренування спортсменів після чемпіонату світу з хортингу. Ціль кожного спортсмена – гарно виступити на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Що вони й доказали. Чемпіон світу з хортингу серед чоловіків у вазі 75 кілограмів у розділі двобій Олександр Горшечник каже, перемога для українців була принциповою. Якщо це наш вид спорту, то ми і маємо показати кращий результат. Олександр – боєць ММА зі світовим рейтингом 13,1. Подобається, перш за все, правила. Правила, бо там є мінімум заборон. Ти можеш робити практично все, що ти хочеш, всі удари, які можуть тобі знадобитися в реальному житті. На чемпіонат світу з хортингу їздили всі спортсмени, які стали чемпіонами України в грудні 2017 року. У тому числі і 6 представників нашої області – з Хмельницького та Шепетівки, які займаються спорідненими з хортингом бойовими мистецтвами. Усі 6 виступали в розділі «Двобій» і повернулися з медалями. Це був мій взагалі перший чемпіонат світу. Я раніше до того тільки виступав на чемпіонатах України і один раз був на чемпіонаті Європи. Це якби я дуже хвилювався перед цим виступом, але дуже радий, що все вийшло. Крім цих двох спортсменів, медалі для України здобули Данило Гнатів, Андрій Шамрай, Дмитро Дмитрач та Анатолій Костюк. Троє з них удостоїлися вищих спортивних звань. Три спортсмени з нашої області виконали норматив майстер спорту міжнародного класу. За підсумками змагань, збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Другими стали спортсмени з Литви, на третьому місці – збірна Латвії. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Ще більше інформації читайте та дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І дякуємо, що були разом із телеканалом «Поділля Центр». До зустрічі!